Сьогодні в Ужгороді було неспокійно. Невідомі повідомили про замінування 7-ї школи, що на вулиці Дворжака. Повідомлення про замінування надійшло 9-й ранку. Для перевірки інформації до школи вирушили вибухотехніки та слідчо-оперативна група. Як повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан, за результатами повного обстеження навчального закладу, працівники правоохоронних органів не виявили підозрілих предметів.